всі вікна, все скло, все було в хаті. Земля, болото, осколки, якісь кирпичі, все, що було, скажімо так, з того дому летіло все сюди. Це був вибух зранку о 6:15 чи о 6:20, якби дитина була вдома, жінка була вдома. Але дитина була, виходить, в самій дальній кімнаті, і цього скла, цього вибуху, якби в ту сторону не досталося. Жінка була тут ближче, але вона якраз була в коридорі, і там немає вікна. І за того, якби теж вона не дістала поранень, збитки дуже великі. Я навіть не можу назвати суму, яку би... За це все. Тут, розумієте, коли будуєш знову, то зовсім інше. А це ремонт. Загалом вчора видали людям понад 260 квадратів скла, понад 900 квадратів політанові плівки, майже 200 листів шиферу. Вчора протягом дня до нас звернулося 205 представників домогосподарств з різними проблемами. У когось то вилетіло скло в дерев'яних рамах. Вчора були цілий день, тому що люди були, потребували, і дітки були перелякані, і бабусі були з тиском перелякані. А сьогодні вже спокійніше, але в людей нема газу. Чайок, каву робимо, слухаємо, що вони розповідають. Коли я працював, тоді зрив був. Якраз я коло цієї скамейки стояв. І коли зрив був, ну, камінцем вдарило по нозі, сюди вдарило, розбило, ой, і все. І я зразу, так як я дворником, я зразу взяв мітлу і підмітав, щоб люди могли пройти, бо скла дуже багато було. Багато пошкодили вікна, двері, вікно, рами повинні. Це ми вчора позабивали, бо ми міряли. Ми трохи проживали в другому місці. Квартира була закрита. Вісім відр вже винесли. Все побило, все, мебель, балкон, входні двері. Ну все, вибуховою хвилею все винесло. Далі людей будуть консультувати і консультували вчора щодо того, яким чином можуть отримати допомогу грошову. Тут є два варіанти. Перший варіант – це програма «Державне є відновлення». Другий варіант – грошова допомога від міського бюджету. До 50 тисяч гривень люди самостійно виконують роботи, місто представляють чеки.